Фактично ми не можемо проводити операції по цьому счету. Фактично ми не можемо проводити операції за цим рахунком. Підкреслю, у зв'язку із рішенням суду від підприємця, який виграв у апеляційному суді. Найближчим часом на життєдіяльність міста це ніяким чином не вплине, тому що у нас усі програми фінансуються. І жодним чином це не відобразиться на заробітній платі чи оплаті за енергоносії. Загрози зупинки фінансування по місту у нас немає. У нас на цьому рахунку було і фінансування трамвайно-тролейбусного управління, але тим не менш, вони заробітну плату отримують, за електроенергію сплачують. Жодних проблем немає. Коли саме заморозили? Ну, це приблизно тиждень тому після рішення апеляційного суду. Скільки часу ще буде заморожено це? Це залежить від рішення касаційного суду. Якщо все-таки касація підтвердить це рішення, то ми, на жаль, будемо змушені оплатити суму за рішенням суду. Ми повинні виконувати закон. Але я вам гарантую, що з нашого боку буде зустрічний позов. Буде зустрічний іск цьому підприємцю. Виплата йде саме за вчинені незаконні дії стосовно мого майна, яке фактично було знищено за одну добу, практично через півгодини після того, як було прийнято рішення, воно було виконане, що саме по собі стало незаконним. Це був павільйон громадського харчування за адресою Старий бульвар 15, про що я говорив, що я маю право і документальні, і будь-які оформчі документи для того, щоб знаходитись саме на цьому місці близько 10 років. На сьогодні я довів в суді саме свою правоту. Є два рішення. Одне рішення про скасування рішення Житомирської міської ради про знесення об'єкту і визнання саме тим, що воно не відповідає законодавству, воно є незаконним. Тобто і всі дії по знесенню об'єкту є незаконні. На сьогоднішній день є вже друге рішення, яке пройшло апеляційні інстанції, вступило фактично перед Новим роком в силу, стосовно компенсації збитків, наведених мені під час цього демонтажу. Бо під час демонтажу фактично було знищено об'єкт. Яка сума компенсації збитків? Ну, вже не секрет, це вже озвучили, компенсація 490 тисяч.